Норвегія виділила 950 тисяч євро на реалізацію проєктів Ради Європи в Україні. Про це заявив у Летері Хорпостат, посол північної держави в Україні та Білорусі. Гроші мають забезпечити успішне завершення попереднього плану, імплементацію конституційної, судової та поліцейської реформ та перехід до подальших заходів Ради ЄС в Україні. Проєкт наступного чотирирічного плану дій вже розробили. За попередніми підрахунками, його реалізація коштуватиме Європі щонайменше 28 мільйонів євро.